Захоплені Росією українські моряки і кораблі доправили до окупованої росіянами Керчі. Про це повідомили в ФСБ Російської Федерації. І на підтвердження своїх слів вони оприлюднили відповідне відео. На ньому видно українські судна. Раніше у спецслужбі Російської Федерації повідомили, що вже надали медичну допомогу трьом українським морякам і що загрози їхньому життю немає.